Наскільки я проінформований, цей закон розроблений Міністерством юстиції спільно з Європейським Союзом, був презентований на Кабінеті міністрів, був презентований експертами Євросоюзу. Ну, в принципі, ми будемо, звичайно, його підтримувати, хоча з точки зору технічної простіше було б в кримінальному процесі, з точки зору організації цього процесу. Але це не протирічить. У всіх країнах світу є такі закони, в яких країнах, ну, наприклад, Латвія, яка вилучила 50 мільйонів арбузова, вона їх вилучила в рамках кримінального процесу. В Великобританії і в країнах британського права це в цивільному процесі. Я надіюсь, що він завтра пройде комітет і в четвер ми його проголосуємо. Навколо цього закону дуже багато брехні. От там якісь депутати ходять і просто людей обманують, що це без суда. Це неправда. Це суд, апеляційний, Верховний суд. Це абсолютно закон, ще раз хочу сказати, такі закони є у всіх країнах світу. У всіх. І ще раз звертаю вашу увагу, по такому закону, 3 тижні назад 50 мільйонів євро, вкрадених арбузом держави Україна, було перераховано в бюджет Латвії. Цей закон розповсюджується виключно на грошові кошти, цінні папери держави. Цей закон діє дуже короткий термін. І цей закон розповсюджується тільки на людей, які півроку в розшуку. І я підтримую прем'єр-міністра, який вже, по суті, вніс цей закон і вимагає повернення цих коштів в бюджет. Ці кошти були вкрадені в державному бюджеті, і ми вимагаємо їх повернути державі України.